було підготовлено це питання щодо виділення земельної ділянки на вулиці Галицького. На сьогоднішній день ще процедура вилучення не завершена. Тому ми чекаємо, як тільки вона завершиться, зразу будемо тоді розглядати це питання на розгляд сесії. Випишують людей, да? Тому що кричать, що хочуть цю лікарню закривати. А куди нас їх дінуть? Нас дуже багато, скільки на кладбищі вже цих людей. Люди добрі. Що, над нами вже здіваються чи що? Ми ж не животні, ми хворі. І то така це болезнь, що один сьогодні живе, завтра мертвий. Люди з кровотечею, скільки вмирають, бо немає чим лікуватися. Звісно, переживаємо, звісно, боїмося, бо тільки ці звуки пройшли, 8 чоловік виписали з негативним результатом. Але справа в тому, що як випишуть на амбулаторне лікування з паличку Коха, то людина буде їхати там тролейбусі, чи маршрутки, чи навіть пішком іти, це всі вихлопи, то паличка вона ж не повзе, вона літає. Тому я вважаю, що це нереально так, що то буде зараження більше, ніж воно зараз є. Ну перестали людей виписувати. То були виписані 7 чоловік. Двоє виписали, і так, да, дійсно, у них не було паличок. А 5 чоловік поїхали додому, і все нормально, все так. У мене з палати виписали 3 чоловік з відкритою формою. Один поїхав, Артур Ніколаєвич, поїхав в сім'ю, де двоє маленьких дітей, мама, брат. Брат теж, але брат без паличок. А він виписали його з 3 колоніями. Він зараз їде в район, причому він мені дзвонив, каже, нема нічого. Як можна амбулаторно лечити? Справа в тому, що якщо їх виписали, значить вони безпечні для оточуючих в даному випадку. А заклади працюють в звичайному режимі. А так нормально, ліків не вистачає. Не вистачає люди. А казали, що кричали, що безплатне лікування. Головний лікар. Взагалі про нас не інтересується. Не піклуються. От, то виключали світло, вже перестали. Економія. От бойлер закрили, тепер помитися бойлер, не можна. Тепер все, помитися не годин. Раз у місяць можеш, маєш право помитися. Бойлер от, в душеві у нас закриті є. Закриті на політку. То закрито, все. Бойлер виключають, щоб не це. Ну як це так, що це таке? То, що дебіли, бидло, це вже і на 1+1 говорили, і далі ця людина працює, і все. Замість, от її зараз нема, замість себе вона лишає таких людей. Ну не хочеш наших лікарів, допустимо, лишати замість себе зараз, поки тебе нема. Так вона ставить таких людей, у яких ні категорії, ні допуска, ні стажу роботи нема, взагалі, розумієте? Ти коли лежиш в больницю, там уколи, системи там все дають, якщо дають, то в основному, то приймучно за свої, що все покупається, бо виділяється дуже мало, що то не вистачає. Там, якщо взяти по курсу лічень, то на одного, на двох больних. А якщо є 60-70 чоловік, то одні 2-3 чоловіка що лечаться, а другі сидять і... Ну, то, що хворі говорили, то їхні проблеми. Говорять то, що хворі. Знаємо про те, що вас будуть об'єднувати. Правильно? Я на цю тему не буду вам давати коментарі. Зараз це питання, наразі воно ще до кінця не вирішене, тому псувати свято Дня боротьби з туберкульозом цим репортажем я не хочу. Якщо хочете, я даю нормальний репортаж, такий, який в плані корисний людям і спільноті в плані боротьби з туберкульозом. Якщо ви будете мене тут зараз провокаційними питаннями по поводу закриття, то тоді репортажу не буде. А що ж ви так агресивно налаштовані? Я не агресивно, я нормально налаштована. Чим вистачає ліків? Тому що дехто нам сказав, що їм ліків не вистачає. Деякі препарати вони вже не приймають. Знаємо про це? Це неправда. Медикаменти всі є і є в повному обсязі. А якщо їх настроїв лікуючий лікар, я знаю, який це все робить, то це дуже погано. Значить, або так, вирішуйте, або ми проводимо репортаж нормальний, я даю нормальне вступне слово, відповідаю на ваші запитання, скільки хворих це. На провокаційні питання не відповідає. В Україні щорічно реєструють до 30 тисяч хворих на туберкульоз і близько 6 тисяч хворих на цю недугу помирають. Починаючи з 90-х років 20-го століття, захворювання на туберкульоз набуло такої, якби, епідемії.